Він зазначив, що мостові переходи можна звести за 2 роки з моменту підписання договору з підрядною компанією замість обумовлених у контракті з турецькою компанією «Онур-4». На його думку, для цього роботи мають вестися у цілодобовому режимі, а належне фінансування з боку держави не повинно припинятись. Одразу за цим президент зі спеціально зведеної сцени презентував стратегію розвитку Запорізької області до 2027 року. Зокрема, про неї розказав віце-прем'єр-міністр України Михайло Федоров. Перше, виробництво двигунів і запчастин для гвинтокрилів. Сьогодні, наприклад, Запоріжжя постачає гвинтокрили Міністерство оборони. Ми це також цим пишаємося. Виробництво генераторів та трансформаторів, виробництво дротів та кабелів, виробництво ендопротезів із титану та молібдену, логістичні хаби, річкові та морські порти, аеропорти, моя улюблена IT-галузь та створення дата-центрів, курортно-рекреаційні території Азовського узбережжя, історико-туристична інфраструктура, острів Хортиця, альтернативна енергетика в степових зонах Приазов'я. Озвучені віце-прем'єром плани ми попросили прокоментувати запорізького політолога Романа П'ятигорця. Коли у нас є зараз в бюджеті діра в 300 мільярдів, розмовляти про будь-який розвиток – це піар, це, розумієте, це класика, це Остап Бендер і його розповіді про Нью Васюки. От що, от давайте, от хлопці, отаке зробимо, а отаке збудуємо. Люди добрі, у нас вже немає фонду ковіду, ми його вичерпали на той самий клятий піар. Також під час презентації стратегії розвитку Запорізької області Михайло Федоров зазначив, що найближчу року у регіоні мають збудувати декілька центрів підтримки підприємництва, де будуть надаватися послуги представникам малого та середнього бізнесу безкоштовно. Фінансова складова реалізації проєкту урядом врахована, каже Михайло Федоров. Це приблизно 11,5-12 мільярдів гривень. Джерела фінансування будуть наступними. По-перше, це обласні та місцеві бюджети, це державний фонд регіонального розвитку, це приватні інвестиції, це кредитні та донорські кошти і це публічне приватне партнерство. Якщо б у нас був би, до речі, до цього виступ прем'єр-міністра, він би сказав: о, алілуя, ми зараз отримали там кредитів на 8 мільярдів євро від наших європейських, там, я не знаю, там, від банків, там, так, от, або нам уряди надали, запропонували нам. У нас є зараз якийсь там, ну, условний фінансовий кеш, який ми можемо зараз розподіляти на якісь там напрямки і робити там щось, а знов таки розвиток. Ті самі підприємства подивиться, мотор Січ майже не працює, попереходили всі люди, працюють по 3 доби і згортають виробництво. Під час перебування на запорізьких мостах відбулося підписання 2 меморандумів про співпрацю. Перший – між представниками приватного акціонарного товариства «Укргідроенерго» та товариства з обмеженою відповідальністю «H2» щодо співробітництва у будівництві електролізного заводу з виготовлення водню. Другий – про залучення інвестицій для впровадження новітніх технологій надпотужних обчислювальних комплексів між державним підприємством «Енергоатом» та товариством з обмеженою відповідальністю «H2». Реалізація проєктів 2 меморандумів, виготовлення водню на території Дніпро-ГЕС та будівництво дата-центру передбачають створення в Запорізькому регіоні додаткових робочих місць та залучення понад 1 мільярд гривень інвестицій. Це прозорої води такий популізм, от, махровий популізм, який використовують зараз наші керманичі. Тому що без росту економіки немає бути розвитку чогось в будь-якому напрямку. А якщо його нема, якщо ви постійно кажете, що у нас там криза, там у нас в бюджеті нема грошей, що ми повинні там, я не знаю, зробити інфляцію, запропонувати там, надрукувати там ті грошей, мільярди, ну і до чого це взагалі все приведе. Тому ця риторика, вона постійно використовується від виборів до виборів.